Багато галасу наробило моє останнє відео, де я обрізав болотисту гортензію Little Spooky. Я дійшов висновку, що про цей сорт мало хто знає. І багато людей продає пресорт, мабуть, навіть не знаючи про це. Я почну спочатку. Сорт Little Spooky був презентований у 2020 році, а вивів цей сорт селекціонер Гвідо Руветом з Валкенбурга, Нідерланди. Волотиста гортензія Little Spooky, що у перекладі «маленький моторошний». Я думаю, така назва через те, що у цього сорту дуже кривенькі гілочки. Ця гортензія заввишки 50 см, якщо він добре постарається, то може і 60 см, і такий же ж в діаметрі. Цей сорт рекомендовано вирощувати не тільки у відкритому ґрунті, але й в горщиках. Дуже морозостійкий, мінус 28. Я вам не раджу цьому сорту гортензії робити низьку обрізку. Ви просто не дочекаєтесь квітів від маленького моторошного. Інтернет-магазин «Балсад».